Вітаю вас, друзі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв». Це вас хвилює. І хвилюватись ми будемо з вами про зміни в пенсійному законодавстві з 1 січня 2016 року. А допоможе нам в цьому начальник відділу з питань призначення перерахунку та виплати пенсій номер 2 Управління Пенсійного фонду України в Ленінському районі міста Миколаєва Ірина Рожкова. Ірина Олександрівна, доброго дня. Доброго дня. Рада вітати вас в нашій студії. Будь ласка, ми працюємо у прямому ефірі. Я нагадую нашим телеглядачам, що наш контакт на телефон 76-92-42. Телефонуйте нам, ми чекаємо на ваші дзвінки. А зараз Ірина Олександрівна розкаже нам про особливий порядок фінансування пенсійних виплат в січні 2016 року. Будь ласка, Ірина Олександрівна. Так, це дуже хвилююче питання. Дуже багато пенсіонерів телефонують, звертаються до управління стосовно особливого порядку фінансування та виплат пенсій в січні 2016 року. Але перш ніж відповісти на це питання, хотілося б звернутися до статті 47 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Адже відповідно до цієї статті кожний пенсіонер, який перебуває на обліку в управлінні, отримує пенсію за допомогою двох способів виплати. Перший спосіб – це через національного оператора поштового зв'язку за місцем фактичного проживання. Другий спосіб – через банківську установу. Відповідно до цієї статті пенсія виплачується щомісячно у строк не пізніше 25-го числа місяця, за який виплачується пенсія. Встановлено виплатний період. Кожний пенсіонер отримує свою пенсію у період з 4-го по 25-те число кожного місяця. І кожний пенсіонер має певну дату виплати. Наприклад, якщо у пенсіонера 10-та дата виплати, він отримує пенсію 10-го числа. Якщо це березень, то 10-го березня він отримує пенсію за березень. Якщо це лютий, то 10-го лютого отримує пенсію за лютий. Пенсія виплачується в дату виплату за той день, коли особа, за той місяць, в якому пенсіонер отримує пенсію. Отже, за, як я вже зазначила, що якщо, наприклад, у людини встановлена 9-та дата виплати, то 9 січня він отримав би пенсію за січень. Але 24 грудня 2015 року була винесена постанова Кабінету міністрів України про зміни до бюджету Пенсійного фонду України. І відповідно до цієї постанови в грудні 2015 року були профінансовані та виплачені всі пенсії за січень 2016 року, якщо отримувач, пенсіонер отримав пенсію через відділення поштового зв'язку, то і мав дату виплати з 4 по 8 число, він отримав пенсію в грудні. Якщо пенсіонер отримував пенсію через банківську установу, і його дата виплати була з 4 по 23 число, він пенсію за січень отримав в кінці грудня. Отже, пенсіонер, який отримує пенсію, наприклад, через банківську установу і має 23-ю дату виплати, в грудні він отримав 23-го числа пенсію за грудень, 29-го грудня він отримав пенсію за січень. Наступна пенсія вже буде у лютому. Банківські установи не всім пенсіонерам надіслали смс-повідомлення. І дуже багато було до нас дзвінків, звернень. Наприклад, 17 січня телефонує пенсіонер і питає, чому затримка, я ще досі не отримав пенсію за січень. І ми йому пояснюємо, ви перевіряли свій картковий рахунок? Ні. Будь ласка, перевірте свій картковий рахунок, адже ваша пенсія була ще зарахована в кінці грудня. І в грудні пенсіонери отримали дві пенсії. Це у кого по банкам дата виплати була встановлена по 23 число. Наступна пенсія буде вже 23 лютого, щоб кожен пенсіонер розраховував кошти. Тобто затримання пенсії не було? Затримання пенсії не було. В грудні 2015 року була профінансовані всі пенсійні виплати за грудень та пенсійні виплати за січень. Якщо пенсіонер отримав пенсію через відділення поштового зв'язку з 4 по 8 число включно, якщо пенсіонер отримував пенсію через банківську установу з 4 по 23 число включно, всі ці виплати були профінансовані в грудні. За січень наперед було здійснено фінансування.
А чому так? Ну, це були внесені зміни до державного бюджету на 2015 рік, та були внесені зміни до бюджету Пенсійного фонду України. Ірина Олександрівна, будь ласка, а які особливості та переваги отримання пенсії через відділення поштового зв'язку та через банківські установи? Ну, як я вже зазначила, відповідно до статті 47, кожен одержувач пенсії отримує пенсію або через відділення поштового зв'язку за місцем фактичного проживання, або відкриває поточний рахунок у банку. На сьогоднішній день на підставі конкурсної комісії між Пенсійним фондом укладено договори на обслуговування банківських рахунків. Більш ніж десь близько 50 банків мають право обслуговувати пенсіонерів. Отже, пенсіонер може власноруч вибрати той спосіб виплати, який йому більш зручний. Або це отримувати пенсію за місцем фактичного проживання через відділення поштового зв'язку, це листоноша приносить додому пенсію, або отримувати пенсію через банківську установу. І у нас є перелік банківських установ, через які пенсіонери можуть отримувати пенсію, з якими укладені договори. Кожен отримувач самостійно вибирає для себе спосіб виплати. Але я хотіла би сказати, які переваги отримання пенсії через банківські установи і які переваги отримання пенсії через поштове відділення. Однією з переваг отримання пенсії через поштове відділення мають особи похилого віку або з обмеженими фізичними можливостями. Ці особи, які не можуть там пересуватися, оскільки пенсіонер, якщо людина отримує пенсію через відділення поштового зв'язку, поштар приносить пенсію додому. І особисто пенсіонеру її виплачує. Це зручно у сільській місцевості і це зручно особам, які мають обмежені фізичні можливості. Оце така одна з основних переваг отримання пенсії через поштове відділення. Але є дуже багато переваг отримання пенсії через банківські установи. По-перше, людина, якщо отримує пенсію через банківську установу, вона не прив'язана до поштарки, скажімо так. Бо, як я вже зазначила раніше, у кожній пенсійній виплаті, у кожного пенсіонера є певна дата виплати з 4 по 25 число. І якщо, наприклад, у людини 10 дата виплати, поштар 10-го числа приходить додому і особисто виплачує пенсію. Якщо людина отримує пенсію через банківську установу, кошти зараховані на поточні рахунки, які відкрив пенсіонер, і він може ці кошти зняти у будь-якому місці, у будь-який час. Він може зняти чи в банкоматі, чи в відділення банку, він може поїхати в інше місто, якщо там є той банк, в якому він обслуговується, і там зняти ці кошти. А якщо людина отримує пенсію через відділення поштового зв'язку, то йому в цей час треба знаходитися до місця фактичного проживання, і поштар приносить додому. Оце така одна перевага отримання пенсії через банківські установи. Далі – конфіденційність інформації. Ці кошти, які зараховані на банківські рахунки, до них має доступ тільки пенсіонер. Більше до цих коштів ніхто не має доступу. Якщо пенсіонер отримує пенсію через відділення поштового зв'язку, є виплатна відомість, і в цій виплатній відомості по тій даті виплаті, яку отримає пенсіонер, буде знаходитися прізвище, особисті дані, розмір пенсійної виплати тих людей, сусідів, які мають ту ж саму дату виплати і ту ж саму доставочну дільницю. Наприклад, один отримує пенсію, він бачить, яка пенсія у його сусіда. Встигає переглянути, скільки тут. І це дуже, і потім дуже дзвінки, от я отримую стільки-то, а моя сусідка отримує стільки-то. Mm-hmm. Просто кожна пенсійна виплата – це індивідуально. І кожна пенсійна виплата, бо бувають, телефонують пенсіонери, от ми працювали однаково, маємо однаковий стаж, а в неї пенсія така, в мене така, але кожна пенсія індивідуально, немає двох однакових пенсій. Кожна пенсійна виплата розраховується індивідуально до того стажу та відповідно до тої заробітної плати, яку відпрацював пенсіонер. Отже, друга перевага отримання через банківську установу – це конфіденційність. Третя перевага. Якщо поштар приносить пенсію додому, то пенсіонер повинен отримати сразу всю суму за місяць. От, наприклад, пенсія 1500 гривень, от 1500 гривень, він за неї розписався в відомості і він її отримав. Якщо людина отримує пенсію через банківську установу, вона сьогодні може взагалі не знімати кошти, завтра зняти 20 гривень, післязавтра 1000 гривень, розрахуватися в магазині по карточці. Він вже власноруч вибирає, скільки йому коштів зняти для того, щоб отримати
виплату. Якщо особа перебуває, наприклад, за межами України чи в якомусь іншому місці знаходиться, для того, щоб отримати пенсію через поштове відділення, оскільки відповідно до інструкції пенсія через поштове відділення виплачується особисто пенсіонеру за пред'явленням документа, який посвідчує особу. І щоб отримати пенсію не особисто, це потрібно оформлювати довіреність. А якщо людина отримує пенсію через банківську установу, можна додаткову карту отримати. Це не завжди потрібно оформлювати довіреність, бо довіреність це теж нотаріально оформлюється, потрібно платити кошти нотаріусу. Це теж така одна з переваг отримання пенсії через банківську установу. І ще це, наприклад, якщо особа отримує пенсію через поштове відділення, поштар прийшов, ту дату виплати, яка у пенсіонера встановлена, його дома немає, він повернувся, наступного разу прийшов, його дома немає. Якщо він не встиг до 25 числа отримати свої кошти, всі кошти повертаються назад до пенсійного фонду. І він зможе вже отримати свою пенсію тільки в наступному місяці. А кошти, які зараховані на банківський рахунок, уже тут пенсіонер власноруч розпоряджається цими коштами, коли йому зручно. Також ще перевага отримання пенсії через банківську установу – це можливість здійснення комунальних платежів, інших платежів, тому що якщо отримує пенсіонер пенсію через відділення поштового зв'язку, така можливість відсутня. Але кожен банк бере свій відсоток? Ні, відсоток банк не бере. Не бере? Ні, зовсім? Ні, зовсім. З пенсійних пенсії зараховуються на карковий рахунок пенсіонера, і він знімає кошти в повному обсязі. Може банк, я не знаю нюансів, як обслуговують банки, може якісь там кошти за СМС обслуговування, або ще щось. Я просто не буду казати, бо кошти, які зараховані на картковий рахунок, пенсіонер має на них в повному обсязі їх комісія з цих коштів не береться, які зараховують з пенсійних виплат, ні. Він отримує повністю всі ті кошти, які зарахував пенсійний фонд. Добре, Ірина Олександрівна, а тоді, як ви думаєте, інтерес банку, якщо через нього перераховується пенсія? Я не можу відповідати на це питання, я просто можу вам сказати, які переваги отримання пенсії через банківські установи. Кожен пенсіонер особисто вибирає той спосіб, який йому більш зручний. Якщо йому зручно отримувати пенсію через відділення поштового зв'язку, будь ласка, він отримує пенсію через відділення поштового зв'язку. Якщо йому зручно отримувати пенсію через банківську установу, він отримує пенсію через банківську установу. А банк уже, кожен банк уже особисто, коли пенсіонер відкриває рахунок, розповідає про всі умови, переваги там, чи недоліки отримання не безпосередньо через їх банк. Я не можу так сказати. Відповідно до статті 47 людина має право отримати пенсію двома способами, а там вже яку він вибере. Ще стосовно фінансування дат виплати, бо також дуже багато людей звертаються, кожен пенсіонер має певну дату виплати. І раніше фінансування дати виплати, це стосується банківських установ, здійснювалось за день. Наприклад, людина отримує пенсію 10 числа, 9 числа було фінансування. І він думає, що у нього 9 дата виплати. На сьогоднішній день фінансування відбувається дата в дату. Якщо людина 15 число, він отримує пенсію 15 числа. Якщо 14 число, фінансування йде 14 числа. Виключення мають вихідні та святкові дні. Якщо дата виплати припадає на вихідний день, субота, неділя, як правило, фінансування відбувається в п'ятницю наперед. І якщо святковий день, також наперед. І телефонують, у чому затримка, і коли ми починаємо з'ясовувати, то затримки ніякої немає, просто раніше людина отримувала і фінансувалася її дата виплати раніше. І для того, щоб узнати, яка дата виплати, кожен пенсіонер може звернутися до того територіального управління, де він перебуває на обліку, і з'ясувати, яка дата виплати у нього встановлена. І головне, що у людей є вибір обирати. Да, на сьогоднішній день, я жую, приблизно 50 банків, де люди отримують пенсію, він уже може вибрати той банк, наприклад, чи відділення неподалік з домом, чи той банк, де багато банкоматів. Кожна людина особисто вибирає той банк. Деякі пенсіонери, наприклад, вони кредит мають в банку, і у них там якісь там пільгові відсотки, якщо вони отримують пенсію. Це вже кожен пенсіонер вибирає особисто. А якщо пенсіонер хоче отримати пенсію через відділення поштового зв'язку, це тільки за фактичним місцем проживання. Якщо особа проживає, наприклад, і адреса відноситься до певного відділення поштового зв'язку, він може отримувати пенсію тільки через це відділення поштового зв'язку. Він не може проживати в Заводському районі і отримувати пенсію через відділення поштового зв'язку, яке відноситься до центрального району. Це вже за місцем фактичного проживання. Угу.
Ірина Олександрівна, будь ласка, який мінімальний розмір пенсії буде встановлено в 2016 році згідно закону України про державний бюджет України на 2016 рік? Так, 25 грудня 2015 року був прийнятий закон України про державний бюджет України на 2016 рік. І відповідно до цього закону на 1 січня 2016 року залишились ті прожиткові мінімуми, які були встановлені в вересні 2015 року. Отже, на 1 січня 2016 року мінімальний розмір пенсійної виплати становить 1074 гривні. Мінімальна заробітна плата – 1370. 58 гривень. Відповідно до державного бюджету, наступне збільшення планується в травні 2016 року. В травні мінімальний розмір пенсійної виплати буде встановлений на рівні 1130 гривень, мінімальна заробітна плата на рівні 1450 гривень. І в грудні 2016 року мінімальний розмір пенсійної виплати буде встановлений на рівні 1208 гривень, мінімальна заробітна плата 1550 гривень. Угу. Такі зміни будуть на 2016 рік. Якщо не буде внесено ніяких змін до державного бюджету України, то законом від 25 грудня 2015 року номер 928 передбачені збільшення прожиткових мінімумів в травні та грудні 2016 року. Це приємна новина, правда? Хотілося б частіше. Хотілося б. Так. Не все від нас залежить, Ірина Олександрівна. І, будь ласка, розкажіть про зміни до Податкового кодексу стосовно оподаткування пенсійних виплат, Ірина Олександрівна. З липня 2014 року пенсійний фонд є податковим агентом, і в нього є право утримати податок з пенсійних виплат. Які відбулися зміни в 2016 році? В 2015 році оподаткуванню підлягали пенсійні виплати, розмір яких перевищував 3 прожиткових мінімум для працездатних осіб. Це 3 мінімальних заробітних плат, які встановлені на 1 січня звітного року. В 2015 році ця сума складала 3654 гривні. Всі пенсійні виплати, які звищі 3654 гривні, 3654 гривні у частині такого перевищення підлягали оподаткуванню. В 2016 році продовжено оподаткування пенсійних виплат. У 2016 році, на 1 січня 2016 року, мінімальний розмір заробітної плати встановлений 1378 гривень. І оподаткуванню підлягають пенсійні виплати, які звищі 3 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, і ця сума складає 4134 гривні. Ірина Олександрівна, будь ласка, вибачте, але в нас є дзвінок. Доброго дня, ми чекаємо на вас. Алло, слухаємо вас. Здравствуйте. Здравствуйте. У меня вот такой вопрос к вам. Значит, когда было повышение с сентября месяца, получается так, что вот как вдова инвалида войны, сняли проценты, было 42, оставили 25 и там кусочек еще добавили. Это правильно или нет? Было 42% вдовам. Так. Я зараз не можу відповісти на це питання, бо не дуже зрозуміло мені питання. Якщо особа може звернутися до того управління, де вона перебуває на обліку з цим питанням, і потрібно підняти пенсійну справу і розглянути, які були процентні ставки, я так не можу відповісти на дане питання. В прямому ефірі я не можу відповісти на це питання. Угу. Ну що ж, вибачте, а ми продовжуємо про оподаткування. Оподаткування пенсійних виплат. Так. З 1 січня 2016 року оподатковуються ті пенсійні виплати, які вищі суми 4134 гривні. Все, що пенсіонер отримує вище цієї суми, ця сума оподатковується, різниця оподатковується і застосовується ставка оподаткування 15%. Також продовжено отримання військового збору. Також по всім пенсійним виплатам, які звищі в 2016 році, ніж 4134 гривні, до суми перевищення застосовується ставка військового збору 1,5%. І, Ірина Олександрівна, будь ласка, подовжено особливо порядок виплати пенсій працюючим пенсіонерам. У нас є дзвінок, я потім вам
Так, добре, да. Запитаю вас. Доброго дня, ми слухаємо вас. Добрий день. Здравствуйте. У мене такий вопрос. Я получала пенсію 1800 гривен. И с меня ежемесячно снимают 283 гривны, как 15-процентный налог. А я только что услышала, что с 3000 должны были снимать. Вы працюючий пенсионер? Я працюючий. Якраз ми тут зараз особливий порядок виплати працюючим пенсіонерам. Дуже багато пенсіонерів путають оподаткування пенсійних виплат і особливий порядок виплати пенсії працюючим пенсіонерам. З 1 січня 2016 року подовжено особливий порядок виплати пенсії працюючим пенсіонерам. Всі працюючі пенсіонери, якщо їх пенсійна виплата перевищує 150% від прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, на 1 січня 2016 року ця сума складає 1611 гривень. Вони отримують до виплати, всі працюючі пенсіонери, але там є виключення, 85%. Отже, якщо ви отримаєте пенсію 1800 гривень і ви працюєте, то вам виплачується 85% від призначеного розміру пенсії. Але ця сума до виплати не має бути меншою на сьогоднішній день 1611 гривень. З 1 травня 2016 року працюючі пенсіонери будуть отримувати не менше, ніж 1695 гривень, оскільки збільшується прожитковий мінімум і 150%, це вже буде більша сума. І з 1 грудня 2016 року ця сума буде складати не менше, ніж 1812 гривень. Отже, це ваша пенсійна виплата не оподатковується. Ви просто отримуєте 85% від призначеного розміру пенсії як працюючий пенсіонер. Ірина Олександрівна, будь ласка, у нас є дзвінок. Доброго дня, ми слухаємо вас. Здравствуйте. Я хотела бы задать вашему гостю вопрос. Только что вы сказали, что минимальная пенсия составляет 1079. Но я получаю пенсию 1044. Почему так? Какой, який вид пенсии вы отримуете? Ну, по возрасту. Скільки у вас стажу? 29 лет. 29 років. І коли ви нас призначили пенсію? В 2012 году я попала под реформу. Я зрозуміла. Мінімальний розмір пенсійної виплати на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, це 1074 на сьогоднішній день, отримують ті пенсіонери. Якщо пенсійна виплата призначена після 1 жовтня 2011 року, для того, щоб мінімальний розмір пенсії був встановлений на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, жінка повинна була мати 30 років стажу. Оскільки слухач має 29 років стажу, це недостатньо цього стажу для того, щоб отримувати мінімальний розмір пенсії на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. І, скоріше всього, в її пенсійній виплаті є державна адресна допомога. То державна адресна допомога встановлювалася, вона встановлюється не на рівні не 1074 гривні, а на рівні 949 гривень. І 100 гривень платилося з травня 2015 року, це 949, і 100, ну, це надо, ну, я так, це потрібно, опять же, дивитися пенсійну виплату, ну, якщо людина призначила пенсію в 2012 році, то для того, щоб отримувати пенсію на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб на сьогоднішній день 1074, особа повинна мати 30 років стажу, жінка. Угу. Спасибі, і у нас знову дзвінок. Доброго дня, ми слухаємо вас. Алло, добрый день. Здрасте. Скажите, пожалуйста, у меня дочка инвалид первой группы общего заболевания. Пенсию мы получаем 1072 гривны, и плюс я получаю за ней по уходу 206 гривен. Угу. Какая у нас надбавка должна быть, или сколько мы должны получать? Вот это весь наш, как говорится... Ну, 1072 вы повинні отримувати, ну, також потрібно розглянути матеріали пенсійної справи. Але якщо є інвалідність першої групи, то розмір пенсійної виплати не може бути меншим на сьогоднішній день, ніж 1074 гривні. Не може бути 1072. 1074 гривні, для, якщо людина має інвалідність першої, другої, третьої групи, і розмір пенсійної виплати не може бути меншим, ніж 1074 гривні. А, будь ласка, мінімальний розмір пенсії інвалідам третьої групи?
Мінімальний розмір пенсії інвалідам третьої групи з 1 грудня 2015 року також встановлено на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Оскільки при збільшенні вересня 2015 року, якщо інвалід третьої групи в складі свої пенсійні виплати мав державну адресну допомогу, то вона встановлювалась до 949. Були внесені зміни, була постанова в листопаді 2015 року, яка набрала чинності з 1 грудня 2015 року. Якщо особа має інвалідність третьої групи і незалежно від того, яку пенсійну виплату він отримує, з 1 грудня 2015 року розмір пенсійної виплати встановлений на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, це сьогодні 1074 гривні. У нас є ще хвилинка, я думаю, ви встигнете відповісти на ще одне запитання. Будь ласка, Ірина Олександрівна, чи всі пенсіонери у 2016 році будуть отримувати пенсію на рівні прожиткового мінімуму осіб, які втратили працездатність? На жаль, одна хвилина. Так, на жаль, не всі. Як телефонував слухач, по-перше, на рівні постанови 265 встановлено, що якщо у складі пенсійної виплати є державна адресна допомога, то особам, які мають неповний стаж, особам, яке призначена пенсія відповідно пункту 7.2 прикінцевих положень у зв'язку зі зменшенням пенсійного віку і в складі пенсійної виплати є державна адресна допомога, то, на жаль, їм пенсійна виплата встановлюється на сьогодні на рівні 949 гривень. Отже, на сьогодні є пенсії на рівні 949 гривень. Угу. І збільшення прожиткового мінімуму на сьогоднішній день на них не буде впливати. Спасибі, Ірина Олександрівна. Час нашого ефіру вже закінчено. Друзі, ми сьогодні з вами хвилювались про зміни в пенсійному законодавстві з 1 січня 2016 року. І нам допомагала начальник відділу з питань призначення, перерахунку та виплати пенсій номер 2 Управління Пенсійного фонду України в Ланінському районі міста Миколаєва Ірина Рожкова. Ми працювали в прямому ефірі для вас, друзі. На все добре.